Давайте поговоримо про депутата в пальті. Чи в пальто. Я спеціально сказав в пальті. Нео, Собственне персоною. Святослав Юраш, народний депутат. Приїхав рятувати Бучу. Приїхав красивий, як я, коли у мене була одежа. В пальті, в розгрузках, чоботи. Капець просто які чоботи. Ви подивіться. Mm? Краса. Ну що тут скажеш? Чистенький. От є один недолік. Вважаю, що пальто повинно було бути білим. Бо всі знають, що воювати в чорному пальто це, ну, якось. Не дуже. А от воювати в білому пальто це красиво. Ти такий, як ангел, прилітаєш. В начищених чоботях. Ну ти і так нічого такий свій, тобі і так дівчата дадуть. Чого ти поперся туди? Ну це ж галіма постанова. Ну ви ж виглядаєте просто як чорти. Просто тупо голімі чорти. От знаєте фотку першу. Він в темних окулярах, чи в яких? Ти диви. Сонце йому світить. Розумієте? Дуже яскраве сонце. Потрібно вдягнути чорні окуляри під чорне пальто, чорні джинси і чорні туфлі. Ти довго наріжався там? Чудо? Чи ти наріжався у дівчини такий, питав такий: дивися, а отак, як я виглядаю? Достатньо маскуліно, якщо автомат, отак. Оця синя ізолента на руці, мені, звісно, ну, от щось вона мені харить, реально харить. Але нічого не можу зробити, без ізоленти не пускають. Потрібно якось якось, щоб всі розуміли, що я свій. Але давай от чорні окуляри я одягну. Як я в чорних окулярах? Нормально. От в чорних окулярах капець, страшний, нео, от не вистачає. І оце. от, Дайте ще раз перше фото. Аж отак. От. Давай, як будто я тут просто стою. Давай в друге фото ще, Настя. А тут я просто йду, проходив повз. Хто тебе фотографував, мені цікаво. Хтось проїжджав мімо. Повс. Хтось такий «О, цікаво, що це за хлопець? Чик -чик, а потім надіслав тобі фотки. Я тобі впізнав. А є третє фото, Настя? Давай подивимось, якщо є. 14. О, і отак. От. Свій серед своїх. Я і хлопці, моя команда. Захищаємо і зачищаємо бучу. Фу, Ну, і давайте покажемо. Він, типу, женатий пишуть. Він, типу, розвівся, наскільки я знаю. І це теж дуже смішно, тому що він, якщо не помиляюсь, був за сімейні цінності, традиції та все інше. Ми з цього реготали. Дуже смішно було нам, а потім він розвівся. Давайте подивимось тепер на ще одного персонажа в чистих чоботях. Ось він, Юрій Луценко. Навколо грязь. Слякать. Все інше. Чистенький, як нова копійка. Шолом за 600, здається, є. В шоломі за 600 чи навіть за 800 євро. Охороняє щось. Так. Що в нього там ще? І дуже-дуже чисті не лише штани, а й що чоботи. Дивіться, так, ну, ми ж розуміємо, що чоботи настільки чисті, що якщо він в них провів на вулиці хоча б три хвилини, такого не було. Ну, в таку погоду. Ми розуміємо це. Розуміємо. І мені розповіли, що його бачили на блокпості. Я навіть про це сказав. І потім ми почали це з'ясовувати, і виявилося, що друзі, Дійсно, Юрій Луценко чергував на блокпості цілий один раз. І от мені, знаєте, іноді от буває, що людина скоює якийсь вчинок. Ти думаєш, ну ти дивись, є ще, є ще надія на те, що щось у тебе, якось, якась людяність тобі залишилась. Ні, немає. Одне чергування, йти вповне. <кій> Розумієте? Приїхав, почергував, пофоткався там щось, зробив, люди його побачили і здриснув.